У Харкові триває відновлення контактної мережі, яку війська РФ зруйнували масованими обстрілами ще на початку вторгнення. Настільки серйозними були збитки. Тоді перший ремонт комунальники мали змогу провести лише в травні. І от вже протягом 2 років продовжуються роботи в різних куточках міста. Наразі працівники комунального підприємства «Харківський метрополітен» відновлюють контактну мережу трамвайної лінії на проспекті тракторобудівників. Ремонтні роботи поетапно йдуть від вулиці Героїв праці до Салтівського шосе, розповідає головний інженер підприємства. На даній ділянці виконується заміна контактного провода близько 9 кілометрів, заміна всієї підвісної арматури, кабелів вживлення, спецчастин контактної мережі. Кожен день задіяно по 3 бригади на відновлення лінії. Зараз виконуватися буде заміна перетинів трамвайної лінії з тролейбусною, з заміною контактного проводу на перехресті, з відключенням напруги і з закриттям руху по тролейбусу. Відновлювати пошкоджену ворогом інфраструктуру завжди складно, говорить Сергій Олешко. А зараз ще й кваліфікованих спеціалістів не вистачає, бо багато працівників комунального підприємства пристали до лав Збройних сил України. Людей не вистачає, десь люди воюють на фронті. Зараз така тенденція, що є посади, але люди не приходять на роботу. Це зв'язано також з військоматами. Але відновлювати потрібно. Поки що виконуємо своїми силами тим, що є. Люди кожен день підходять, запитують, і як бачать, що ми відновлюємо вже мережу, у людях видно в їхніх глазах свідчення того, що город, місто розвивається, що в місті скоро піде транспорт, все для удобства жителів міста. Наразі у Харкові відновлення потребують ще близько 20% контактної мережі, яку пошкодив ворог. Тож роботи тривають. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.